Так, сьогодні знімаємо Shift з Legion, також Log, також Gaming 3 Lenovo. Вони тут такі однакові, можна сказати. Підтягаємо вверх, протягуємо і відклацуємо верхню частину кнопки. Все, ось ми відклацнули. Ось так у нас виглядає кнопка. Тут у нас довгий механізм, хоча в більш старих версіях були подвійні з металевими стабілізаторами. Цей механізм – це біль цих моделей. Він дуже часто ламається. Так, знімаємо далі. Тут я візьму більш гострий пінцет. Знімаємо далі кнопку. Ось так у нас знімається кнопка. Раз. Не кнопка, механізм, вибачте. Раз і два. Ось сюди підтягаємо. Дуже обережно треба, бо тут маємо дуже тоненькі. Ось тут він завжди закусується. Трохи оп, є. Оп, є. Ось тут маємо дуже тоненькі стінки у механізму. Вони дуже часто ламаються. Якщо не професійно знімати, то можна просто так прорвати його вперед. А зазвичай біль хвороба цієї моделі – це ось це місце. Але буває і тут. Ну тут бачите, тут, не знаю, видно чи ні на відео, тут воно товще виглядає місце це. А ось тут дуже тоненьке. Так. Тепер вставляємо. Все дуже просто. Навіть простіше, ніж знімати. Одягнули ось сюди верхні гачки, повністю перевірили, щоб вони були одягнуті. І дотиснули. Раз, два. Берете кнопку. Одягаєте так під кутом, її тримаєте. Ну, начебто ось так. І одягаєте внизу, ось тут маємо такі кишені. Одягнули, ось бачите, так кнопка якби вперлася, і ось якщо трохи обережно догори тягнути, то вона наче застопорилася. Тобто вона одягнулася на ніжні гачки вже, не на гачки, а такі там кишеньки. І тут трохи так от похитали, отак от, і дотискаємо. Оп, все, 4 рази у нас тут клацнуло, тобто вся система защелкнулася. І все, кнопка працює. Ну, складного нічого немає.